день, шановні колеги! Сьогодні я вам хочу презентувати збірку «Співаємо українською» творів композиторів-класиків, перекладених на українську мову. Українська вокальна школа базується на методичних принципах вітчизняної та зарубіжної вокальної педагогіки. Її формування відбувалося під впливом різних історичних, культурних і політичних подій. Вона реалізується шляхом вивчення вокально-художнього репертуару. Вдало підібрані вокальні твори сприяють формуванню вокально-технічних навичок, культури, які необхідні для майбутньої виконавської діяльності. Кожен викладач-практик знає, яке велике значення при навчанні має репертуар. Ще майже найскладніша частина у роботі, коли до кожного діапазону, тембру, характеру учня треба підібрати вокальний репертуар. Щоб прозвучала кожна нота, щоб учень розумів та передавав емоційний зміст твору під час співу. Я вже не кажу про ансамблі та хори, де найважливе тембральне об'єднання голосів у єдиний неповторний ансамбль. На час, як ніколи, гостро стоїть питання у роботі з учнями вивчення і виконання творів композиторів-класиків в перекладу на українську мову. У своїй роботі я стикнулася з тою проблемою, що вокальні класичні твори практично не перекладені на українську мову. Передивившись багато літератури, інтернету, відібрала пісні, які вже були перекладені, але це їх була невеличка кількість. Тому я відчула потребу і замислилась про необхідність перекладу текстів на українську мову. Складнощі при перекладі виникають з перших строк, бо стискаєшся з проблемою складів, наголосу, розспівування голосної літери, змісту речення. Я намагалася робити переклад, наближаючись до літературного тексту та не змінюючи мелодійну лінію творів. А для більшої зручності в своїй роботі вирішила скласти збірку, яку я вам зараз і презентую. Збірка складена для удосконалення академічних вокальних навичок, розвитку творчого потенціалу учнів, ознайомлення з найкращими зразками академічної музики зарубіжних композиторів та сучасних авторів, вихованню художньо-виконавського смаку учнів молодших класів, які не мають змогу співати язиком оригіналу. Музичний матеріал даної збірки передбачає вирішення методичних і творчих завдань, завдяки яким учні оволодівають елементарними навичками сольного та ансамблевого співу. Пісні можна виконувати як солістам, так і ансамблям та хорам. У збірці зібрані твори для учнів молодших та середніх класів. Збірка складається з двох частин. В першій частині твори композиторів-класиків, які перекладені на українську мову сучасними авторами та мною. Це твори Бетховена, Брамса, Баха, Моцарта, Вайбера, Гріга, Мендельсон-Бартольді і Шумана. Український текст Буряка, Кашкацала, Компанієць, Петренка, Познанської Храпаль. Я вам проілюструю декілька з них, а допомагати мені буде концертмейстер Галієва Олена Володимирівна. Балак, Бетховен. Край вперед іду, бабак завжди зі мною, притулок ввечері знайду, бабак завжди зі мною, дають шматочки хліба нам, бабак завжди зі мною, за це я дуже вдячний вам. Бабак завжди зі мною. Брамс, Божа корівка.
Корівка Божа полети в мою долоню, мене ти не лякайся, тобі нічим не бачкоджу, красу твою я розгляджу, сміливо, сміливо наближайся. Малинівка. Бетховен. Скажи, Малинівка, чому порхаєш край гнізда? Чому так жалібно співаєш, в тебе що біда? Дитя довкола ти поглянь, щоб сум і зрозуміть. Забрали пташенят твоїх, я плачу кожну мить. Осінь. Бах. Осінь хмуро навкруги, стука дощ в моє вікно. Відлітають раї птиць, сонце зникла вже давно. Темний ліс замовк, заснув, та сова іще не спить, і тривожний крик глухо лісом вже звучить. Тихий вечір. Синій вечір. Шуман. Тихий вечір, синій вечір, спокій над водою. Зорі місяцю назустріч вийшли над рікою. І за лісу, і за саду легкий вітер віє, у солодкій прохолоді небо все темніє. Наступний твір виконує Петріщева Дарина, Моцарт, Колискова. Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджіли затихли в садку, рибки поснули в ставку, місяць у небі стає.
У другій частині збірці я пропоную вам пісні запорізького композитора-викладача Волошину Лариси Іванівни, яка все своє життя працює з дітьми, з вокалістами, знає специфіку вокальних голосів. Її твори з задоволенням виконують діти. Тексти вдало підібрані до дитячого розуміння. Цікавість творчості в тому, що музичні образи запропоновують самі учні, а викладач-автор складає їх на очах у учнів та разом з ними. У збірці представлені твори на вірші авторів Шевченко, Олеся, Бабешко, Куторницької. Пісню «Лебідь» виконує Жукова Владислав. На озері на чистому пустині самотній лебідь прилежить, співав і мріяв він тужив, а співи лебедині, здавалось, звуки всі в пустині, всі сльози лебідь позбирав, і з них намисто понизав, о сльози мерли лебедині, поза озером пустині, і лебединий дивний спів, хто воду з озера не пив, о сльози співи лебедині. Аж вряд забились хвилі сині, на хвилях лебідь затремтів, востаннє крикнув занімів, прощайте, співи лебедині. Він тихо знов, коли ж пустині, вітри над озером летять, співають хвилі, шумлять, магічні співи лебедині. Викладачі постійно відчувають потребу поновлення вокального репертуару. Зважаючи на той факт, що в теперішній час недостатньо творів композиторів-класиків, перекладених на українську мову, я маю надію, що дана збірка допоможе викладачам доповнити свій репертуар. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім добра, злагоди та миру.